Основні завдання, які поставили перед собою члени комісії обласної ради – налагодження та розвиток транскордонного співробітництва, створення сприятливих умов розвитку туризму, підвищення соціально-економічного ефекту від галузі. Ми спробували скласти перелік основних завдань, які б мала вирішувати комісія. Завдань достатньо багато. Ці всі пріоритетні завдання, які мають бути виконані в короткий термін, щоб не було потім через 5 років за закінчення каденції, що знову ми поговоримо про все і не про що конкретно, будемо лити водичку. Є визначені пріоритети, є завдання, які вже наразі можу доповісти, ми можемо, вирішуємо і вдається вирішувати. Одне з питань, яке планують вирішити – збільшення фінансування туристичної галузі. Туризм заробляє 6 мільйонів суто на туризм. Це додатковий податок на туристичні підприємства, додатковий, бо інші не платять, тільки туристичні. І чому ці 6 мільйонів не йдуть на туризм, ми ще будемо в процесі старатися, щоб всі 6 мільйонів йшли на туризм. Важливий напрямок – розвиток транскордонного співробітництва, адже вже є чимало напрацювань та реалізованих проєктів. Цей некороткий період, не дивлячись на локдаун, нам вдалося практично досягнути згоди залучити з Чеської Республіки грантові кошти через фонд «Віза з краю Височина». Це біля 6 мільйонів гривень надійде нам для капітальних відновлюваних робіт в соціальній сфері. В основному кошти будуть направлені на ковідні лікарні. Це буде окрема тема для розмови. Буде ремонтуватися наш Ужгородський колишній преддиспансер, саме ковідне відділення, дах. І будуть зроблені ще біля десятки таких соціальних проєктів по всій території області. Це теж наша робота. На думку членів комісії, особливої уваги потребують і екологічні питання, зокрема, утилізація твердих побутових відходів. Також спостерігають за питаннями, що пов'язані з розвитком прикордонної інфраструктури. Київ і президент дали кошти на реконструкцію КПП «Ужгород», яке повинно реконструюватися до Дня Незалежності. Є такий план. Подивимося, як він буде реалізований. На жаль, великого впливу ми не маємо на цей план, але можемо за ним спостерігати. Є велика надія, що до кінця літа, до Дня Незалежності, цей прикордонний переход буде відреставрований. Ну а до 30-ї річниці Незалежності України члени комісії підготували сюрприз. До ювілею свята вийдуть друком унікальні книги-альбоми. Ми вирішили з комісією створити 8 альбомів за 8 місяців, да? Тому що серпень – це 8 місяць, до 30-ї річниці, що зробило Закарпаття, як презентаційно, тому що наша комісія транскордонна, туристична, ми презентуємо обличчя області. Ми не земельна комісія, ми не бюджетна, ми та, що зустрічає транскордонна, що приходять. Ми хочемо, щоб люди зайшли, потреби свої здійснили, щоб вони радилися, що вони прийшли в Закарпаття. Тобто наша комісія взяла за основу презентувати обличчя області. Планують, зокрема, випустити книги про спортивні об'єкти, крафтові продукти, збережені історико-культурні пам'ятки. Та перша книга вже вийшла друком. Це 30 найбільш популярних туристичних маршрутів Закарпаття.